Не полишають віри в перемогу і продовжують жити. На проспекті Мазепи у Дніпрі квітне двір. З приходом тепла люди згуртувались і чепурять полісадники, аби було приємно милуватись подвір'я. Як під час війни не втратити оптимізму і як створити двір мрію? Ольга Величко розкаже. Фарбують сходові майданчики, підмітають асфальт, білять паркани. Ну, смотрите, от здесь вже все. Тобто краска лучиться, вже рисунки ці не прийшли в негодність. І просто роблять все, аби милувати око. Ми радуємося кожній травочці, кожному листику, кожному цвіточку. На подвір'ї біля одного з будинку на проспекті Мазепи у Дніпрі не запланована толока. З приходом тепла люди ледь не щодня чепурять клумби. Кажуть, їхній двір вже на заздрість сусідам. Наш двір просто як образцовий. Навіть посторонні люди йдуть і просто... Ну, це правда, що вони восхищаються просто нашим двором, що він просто ожив. То був непоганий, а зараз просто ожив. А ще як дорожки отам будуть, не буду оцих куч, то це буде просто великолепно. Всупереч війні люди не втрачають жагу до життя і не полишають подвір'я. Дбають і про торішні рослини, висаджують і нові. На клумбі перед під'їздом пані Валентина чаклує над півоніями. Як будуть тут такі бутони, розово-білі чи біло-розові, тоді приїжджайте, будемо фотографуватися на такому фоні. Нарциси, тюльпани, лілеї, півники та ще з десяток квітів. За клумби на цьому подвір'ї відповідає пані Тетяна. Люблю, щоб у нас все було красиво, щоб діти ходили, радувались, щоб жінки пожилі, молоді, підійшли, подивилися, їм приємно і нам приємно. Я все літо жду весну. Я кожен день підходжу і смотрю, щоб от на міліметр подросло щось, і я вже радуюсь. Я жду швидше, рости. А ще на галявині зеленіють молоді деревця. Майже 40 лип, кленів, горобин. З наступленням війни у нас люди стали більш сплочені. Ми живемо в нашому дворі і слідимо за домом, за двором. Стараємося, щоб було чисто, красиво і уютно. Здавалося, що вже двір і без того охайний та затишний. Проте люди кажуть, ще планують облаштувати доріжки з плитки, аби не утворювалось багнюка в дощ. Люди пишаються, що зуміли навести лад на подвір'ї, аби приємно відпочивати тут було і дорослим, і малечі. Наш двор дуже красивий, дерев'я дуже багато, цвітів, побілка зараз йде, все красиво, біло. Війна війною, а якось хочеться жити, не хочеться вірити, що це війна. Тому хочеться жити, природа оживає і ми живемо. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».